Розділ 11. Минуло 2 тижні спокою, безвладдя, непевності. І от одного дня до села почало йти якесь військо. Мундири на них німецькі. Спереду іде кількох кіннотників з ручними кулеметами. В деякій віддалі від них товстючий начальник. Кінь під ним сильний, гнідий. Ступає повільно. За начальником піхота. Володько прислухається до їх мови. Не розуміє. Одяги німецькі, мова невідома. Зовсім не так уявляв їх собі Володько. Це мали бути дивні в рогатих шапках і з пір'ям люди. А тут і не рогаті шапки, і не пір'я. Якісь кругленькі шапочки, які навіть можна було купити в Крем'янці. На них бляшані крилаті орли. Ідуть рівними лавами сотня за сотнею. Багато їх. Звідки вони прийшли, де взялися, з яких лісів, з яких боліт. Тож там у них самі ліси, піски і багна. Пригадуються Володькові оповідання, як то колись по лісах виловлювали мужики їх ворохобників. О, ці вже не подібні на ворохобників. Справжнє військо. І невже вони будуть панувати в нашім краю? Ні, це неможливо. Це ніяк неможливо. Хто, але не ці. Це якось не підходить, не вміщається в голові. Це ж не їх край і не їх люди. Яке їм діло до нас? Перейшли сотні і потягнулися гармати. Це сила. Але де вони були до цього часу? З таким військом, з такою силою вони могли б уже давно вигнати большевиків. Боялися. Дуже обережні. Знають добре, що нікого тут нема, хто б ставив їм спротив, а йдуть бойовим ладом. Полями он ідуть чати, бояться. «Снився мені колись сон», – заговорив Матвій. «Ну й дивіться, не справдилось? А то ж було ще перед війною. Росія була. Хто б таке подумав?» Настала нова влада. Дивний і незрозумілий настрій. Ніхто не хоче вірити, що це вже не петлюрівці і не большевики. Не наші, а чужі. Бо всі, що були до цього часу, були свої. Одних хотіли одні, других другі. Але все-таки якось зрозуміліше було. Декому здавалось, що от поб'ються одні з другими, якось помиряться і стане знов Росія або Україна. Так і говорили. Чорт їх знає, а за що вони ото б'ються? І ті за землю, і ті за землю, і ті за народ, і ті за народ. Большевики за комунію, петлюрівці проти комуни. Ну, так просто. Хоч ти в комунію, йди в комунію. Хто не бажає, будь сам собою, сиди і працюй. Ех, народ, народ. Б'ються, а тут дивись, хтось чужий користає. Бо нема настоящого сознання, певно, добавляє якийсь-небудь Семен. Кепто один з другим повоював 4 годи, як я на настоящій позиції в окопах, не захотів би більше по світі шлятися і підстрілювати один другого. Но, а дивіться он, поляки. Хто про них колись путнє слово чув? Тільки лаялись, а вони он військо яке зігнали. Що? Скажете, не військо? От прийшли, зайняли і все. Поїхав я ото до Кремінця. Тільки й чуєш. Цо та цо. Всі тобі цокають. Жиди тобі не пізнаєш. Всі вивернулись. Чую один. Пані, купце чапки. Іць, пся крев, каже йому той. Вже, чуєте, Мацею в окна шив і продає. А що ж? І вивіски скрізь не наші.
Не розбереш ні слова. І ці довго не всидять. Поженуть, заявляє якийсь скептик, не думаючи над тим, хто пожене і як пожене. Хтось з'явиться і пожене. Чи ж мало їх всяких вояків наплодилось? Минають дні за днями. Минули жнива. Зібрали жита, пшениці, вівси. Підступає обережно осінь. Дні сонячні, меланхолійні. По стернях стеляться струни бабиного літа, і, здається, хтось виграє на них ту саму жовту шелестючу пісню, подібну на золотий спадаючий листок клену, на вигляд безсмертників, на горіючі барви настурції. На полях виорюють бараболі, горять вогнища. Дим піднімається догори або клубато котиться землею. У ніздрі тиснеться запах згорілого бараболиння, чути пісню. Це безперервно виспівує Христя. То в неї такий теплий, ніби гармонія голос. Це ніхто інший. Вона любить працювати і співати одну з любих своїх пісень, яких знає безліч. Вона вже давно дівочиться. Ходить, як дівка, сміється, як дівка, навіть воду на коромислі, повні відра носить, хоч стан, мов у оси, тоненький і гнучкий. Всі працюють у ці дні. Вступає повна осінь над землею. Ступають рілею можицькі ноги, сіють і сходить озимина. Матвій з Володьком і цілою родиною також у праці. Ось уже час Володькові до школи йти, але чутка прийшла, що цього року школа пізніше почнеться. Між тим ось бараболю виберуть, досіють і піде. У цій тиші, в музиці осені, в запаху бараболяного згару чаїться нове горе. Одного дня туди десь у сторону Людвищ затарахкотіли зненацька кулемети. Матвій з Володьком були саме на полі і переорювали бараболисько. За тиждень Володько має відійти до Дерманя. З жолобок навзаводи пре якась підвода. На возі видно чоловіка з рушницею. Зрівнявшись з Матвієм, той розмахує рукою, показує на село і гукає: «Гей, до села! Повстання!» І, не зупиняючись, женеться далі. В селі того вечора зібрався люд. Почали радити, кричати. Хтось говорив полку промову. Всі, мовляв, повстають. Людвищі, Жолобки, Титильківці, всі як один. Он на Ляхівцях забили 3 жандармів. Але Телявка вагається. Одні за, другі проти. Перемогли другі, агітатори поїхали. На другий день рано з південного сходу почули гарматне бовкання. Хто і на кого стріляє, невідомо. Донеслися чутки, що то бій з повстанцями. У Шумську на греблі засіло кількох хлопців з кулеметами, які випустили кілька стрічок по галерчиках, що саме входили до містечка. Але зле, не видержали. Ті засіли і випалили кілька сальв з рушниць. Хлопці втекли. У Людвищах ніби гурт хлопців з рушницями напав на відділ війська. Кількох підстрілили. Військо втекло. Що буде далі, невідомо. Всі чекають і сподіваються, що прийдуть петлюрівці. Кажуть, вони десь там за Ямполем. Минає ще одна напружена ніч. У деяких місцях чути стрілянину. Ранок приніс уже перші наслідки. Над тим місцем, де стоїть село Людвищі, зненацька починають здійматися тяжкі чорні хмари. Час від часу чути рушничні стріли. До Телявки прибігли перші втікачі. «Палять! Біда! Ховайте нас! Рятуйте нас! Пропали ми! В ліс, в хащі!»
А димові хмари все ростуть, піднімаються, сягають сонця і закривають його. Робиться моторошно. За пригірка і садів виривається вогонь. Небо подібне на розжарений метал. В ряди годи виривається від землі і б'є у височінь новий стовп огню. З'являється спочатку легкий, далі все сильніший і сильніший вітер. Димові хмари колотяться, розтягаються і, розчепіривши дико довжелезні кострубаті крила, летять на схід. Здається, в тому місці провалилася земля і весь огонь її нутра вирвався назовні. Шириться навкруги гострий запах згару. Гора, ліс, сади, верхи смерек окутуються димом. По стерні стеляться кусники чорної ватри. Всі люди навкруги лишили свої хати, свою працю. Людвиськими полями біжать якісь люди, добігають до долини і зникають. У Телявці ширяться чутки, що по людвищах те саме чекає Жолобки, Титильківці, Рохманів і Телявку. Матвій кинув працю на полі, пішов на подвір'я і почав швидко зносити до льоху все, що було можна. Лантухи з борошном, одіж, посуд. Настя винесла з хати майже все, навіть образи. Коні і корови Володько з Катериною погнали в ліс. Пополудні до села увірвався якийсь відділ війська. Майже всі вояки в довгих жовтих кожухах, з великими виложеними комірами. Люди пізнають ті кожухи. Це знані людвійські кожухи. Вояки кинулися по хатах. У Титя Когана відчинили свининець, випустили поросята і кількоро з них підстрілили, мов дичину. Шукали сметану та яйця, але всі хати порожні. Декому дісталося скоштувати нагаїв. У лісовій хащавині на Угорщині повно людей з худобою. Коні, корови. Всі перелякані, стурбовані. Володько також тут. Він сидить під великою липою на купі скиданого труску і думає. Дивні, виняткові думи. Нема на них слів. Вони родяться з глибини нетрів людського «я», ростуть у гнів, у лють, у велику душевну рану, яка не знає ліків і не знає забуття. Вона ятритиме ціле життя і дошкульним болем вічно викликатиме спогад цих винятково дивних днів. Він думає також, що вже час іти до школи. Але як залишити в ці дні своїх рідних і хату? Підеш і, може, востаннє попрощаєш ті будови, які коштували стільки тяжкої праці. А зима не стоїть. Старі люди, діти. Куди з ними? Де порятунок? На другий день прийшли і до Жолобок. Телявку обминули. Але Жолобки стояли одною пусткою. Хатки приготовані на пожертя вогненній силі. Одначе впала кара на 5 господарств, решту пощадили. Дні минають, непевні, чорні. Дими поволі розгортаються по долинах і легким дотиком, ніби лякаючись чогось, опадають на землю. Тихне. Караючі чужинці в жовтих кожухах зникли. Люди вилазять із лісів, оглядаються. Он хати їх, он попелища, он там на ріллі вдовиця з гурточком малих. Плачуть, бо що ж робити? Батько їх кілька разів обійшов Карпати і десь за царя і отечество з життям розпрощався. Обікрало воно його, нерозумного сліпака, а ти, матір, і ви, діти, сидіть на ріллі під голим небом і плачте, плачте. Плачте, бо ваші сльози ще танші, як роса, як вода морська. Ніхто не прийде до вас і не запитає, за що вас карають? За дідів своїх, за батьків, за царя і отечество, якому вірно служили,
і за ті століття, за які з ваших душ не вийшов ні один терпкий відрух, ні один спротив, ні один протест. Плачте, бо ви закопали самі себе в підземелля, де пекло на землі і де скрегіт зубів. П'ятниця, субота. Завтра неділя. Село чекає вас, люди. Он хати ваші стоять. Ідіть і займайте їх знов, бо це ж ваші, чуєте? Ваші, і ніхто на землі не має права забрати їх вам. Он церква ваша стоїть. Хрест на ній, як і завжди, жаріє в сяйві вечірніх променів. Але на дзвіниці ніхто не турбує великого дзвону. Тихо навколо. Йдіть, люди, і займайте ваші хати і вашу церкву. Послухали. Голос їх нутра сильний. Кинули ліси, печери, вогнища і вернулися під стріхи свої. Пережили ніч, а на рано село вже оточене ланцюгом завойовників. Нема виходу. Зігнали малих і старих, матерів, наречених. Зі сотень вибрали тільки 16 наймолодших. Виставили під панським парком на вигоні і з кулемета висікли. Після на купу скидали і приставили варту. Уляна Сорока, та сама, якої хата під самим цвинтарем в кінці села, не боялася до сина свого підійти. Він лежав на купі з відбитим куснем голови і не міг вмерти. Мати сама власними руками підтримувала його голову до ранку, поки не витекла остання крапля синьої крові через її старечі пальці. Варта відійшла. Розібрали своїх синів ті, кому вони належали. Коло цвинтаря виросла велика могила, на якій заборонено поставити напис. От які дні. Матвій переживає їх по-своєму. Ціле його єство знов, мов слимак, згорнулося само в собі і скам'яніло. Чоло вкрилося знаними зморшками, і кожна з них налята виразним гнівом. А все-таки він не забуває свого. «Тобі, Володьку, на школу час», – завважив раз. «Мусиш пішки, бо ж як тепер поїдеш? А втихомириться, то привезу харчі». Катерина забажала і собі навідати Дермань. Добре, значить, підуть удвох. Вийшли раненько. Пішли шляхом у напрямку Жолобок. Минули ліс, увійшли до села. Онде свіжа могила. Ходять люди. Онде пожариська. Дійшли до вигону. Володько звернув з дороги і знайшов те місце з виразними слідами події. Земля ще не встигла впити рештки розлитої крові. Володько зупинився, оглянувся навколо. Парк, соснина, смеречина, велетенські осокори. Онде палац, он хати і корчма. Онде навіть пасуться гуси, небо сіре по-осінньому. Осокори роять лист. Сосни і смереки шепочуть, чи шумлять, чи Бог їх знає, як звуться їх тихі різні звуки, що не мають ні початку, ні кінця. Затям собі, Володьку, ти все. Доторкнися щупками пальців ще раз цієї латки гарячої барви землі і іди далі. Йди і вчися. І він пішов. Довга знана дорога через поля, ліси, гори і доли рідної землі. Йти по ній, чути кожний відзвук твого кроку, бачити барви неба і землі приємно, але боляче. Західний вітер жене хмари. По полях зграї вороння і шпаків. Десь-не-десь видно орачів. Скрізь розсипані барвисті рухливі плямки. Це худоба. Пастушки кладуть багаття і гріються. Дим стелиться низом, не торкаючись землі. Цієї зими Володько ще з більшим завзяттям пустився здобувати твердиню знання.
Все пережите оздобило його чоло двома малопомітними рисками, що надали обличчю поваги. Життя не жарт, життя – тяжкий бій. Переможець той, хто має силу і вміє володіти ним. Життя наглядно дає йому жорстокі лекції. І черговою з них була та, яку пережив він цієї зими в непокірному, гордому Дермані. Одного ранку зненацька вступив до цього села відділ війська. Брали з вулиці всіх мужчин, кого зустрічали, і зігнали до зали семінарії. Школу розігнали. По селі заповіли суворий наказ, щоб зійшлися всі молоді мужчини на сходку. Хто не з'явиться – смерть. Зібраних у залі клали по черзі і навчали гумовими кишками так довго, поки жертва була притомна. Така наука залізним прутом випекла в душах цілого покоління спомин і параграф закону, який передадуть з покоління в покоління, як обов'язок і осторогу. Деякі говорили: «Так нам і треба. Не вміли шанувати в свій час, рік минув і заплата виявилась». Єлисей з приводу цього говорив: «Но, злушпачили не одного. Але коли б не цих 2 дні, наше село стратило б 10 років. Сумна це правда, але правда». У нових умовах село принишкло, згорнулось равликом, давало все нові і нові датки. З'явилися отари жебраків, повернулися на свої місця біженці війни, знайшли на місці своїх хат руїни або ями. Прийшла зима, а з нею голод. Цілі ватаги торбоносів подалися на східні села по хліб. І от ідуть з хати до хати з торбами молодиці, дівчата. На них подерті свитки, самі взуті в постоли. «Дайте, людоньки добрі, хоч жменьку ячменю. Голод! Рятуйте нас від голодної смерті. Дома дітки наші мруть. Ні хати, ні хліба, смерть одна». І так минає зима. Володько вперто вчиться. Перечитав гори книг. Завзяття його в цю зиму досягло найвищого ступеня. Хотілося вбити в свою голову все, що створив людський розум, пізнати всі глибини, всі висоти. Кожний день нова сторінка велетенської книги життя. І Володько не тільки перегортав її, але й перечитував, вникав у кожну її кому, торкався всіх її місць і переживав цілим своїм єством повноту її многогранного змісту. Зовсім не стямився, коли минула зима. Весна знов обновила його. Разом із сонцем вставав, ішов за звичкою у садок оглядати, як цвітуть дерева. Коли піднімається сонце, вони кришталевіють і блищать. Хлопець не знає, що йому робити – співати, танцювати. Великдень. Знов появилися дзвони. Привезли їх якось. Люди оживають також. Одного дня по Великодні Володько пішов відвідати свого приятеля Володька Галабурду. Сонячний пахучий день. Черешні відцвіли, вишні осипаються, яблуні та груші в повному розгарі. По горах і долах скрізь, там і там біло, прозоро, пахучо. Хата Галабурди в садку. Вікна відчинені, і віти, яблуні, виноградки сягають серпанкових занавісок. Володько входить до хати. Дома нікого, крім сестри Галабурди Наталки. Сидить перед вікном спиною до дверей і шиє на машині. На шиї у неї висить центиметр. Сонце лється просто на її каштановій кучері, і кожний волосок світить, горить і відливає бурштином. Володько за своєю звичкою ніяковіє, несміло привітався, запитав, де Володимир, і що ж далі? Стоїть і невідомо, тікати, стояти далі.
Очі його в таких випадках надто синіють, а щоки пашать жаром. Наталка оглянулася і чогось зраділа. «А, моє поважання!» – проговорила вона так весело свій новий привіт. Крутнулась на своєму округлому стільці і зірвалася на ноги. Як давно, страшенно давно вас бачила. Сідайте, трохи приємно помовчимо. А наш шибеник нажерся і хто і зна куди подався. Кажуть, ходить у луг ворон дерти. Такий парубій і ворони. Як вам це вміщається в голові?» При цьому Наталка заклала свої нагі руки за потилицю і міцно натягнулася. Її пружні молоді груди виразно округлились. Володько часто бачив Наталку, знав її звички, але ніколи не завважував ані її грудей, ані темних вогких очей. Це відкриття ще більше занепокоїло його, а тут ще сонце, яблуневий цвіт. Як втомилося! Така весна, а я, мов каторжна, шию і шию. Дивіться, Володьку, дивіться, скільки в мене праці, і все мушу перешити. А це ще від свят. Мене вже там лають. Але ну його, не розірвуся я, ні? Там весна така. Що в те вікно влізе весни? А відійдіть лиш отуди нагору під цвинтар і гляньте вниз. Страх, стільки того цвіту. Мама казала Володькові висип палісадник. Де там? Повіявся і лекцій не вчиться. Але сідайте ж, Боже мій! І чого ви, Володьку, такий соромливий? Як дівчина. Такий парубок. Ви вже, напевно, якусь симпатію маєте. Що, ні? Но, ха-ха-ха. Як рак, Боже! Тож ви спалахнете. Знаєте? Ні. Вам таких речей, Боже борони, казати. Читали ви Винниченка? Читав, кивнув він головою. Ви? Винниченка? Ви, Іван Царевич, і читали такого автора? От вам і моє поважання. Наталка прижмурила свої чорні очі так дивно, що Володько спустив свої додолу. А сонця, цвіту скільки, Боже, скільки цвіту, і вже, напевно, починають співати соловейки. Ні? Напевно. Вона підстрибнула до вікна, відщепнула срібно-рожеву квіточку яблуні і потягнула Володькові. Нате, Іван Царевич, прошу, це від мене. Найбільше люблю ці іще конвалії. Такі порцелянові, холодні, але... І вона цмокнула. Я вже пішов, несміло заявляє Володько. Я вже пішов, кривиться з нього Наталка. Це чудесно. Посидів, намовчався, начервонівся і все думає, як би драла дати. Йдіть, вельмишановний Іване Царевичу, до побачення. Володько встає. З надвору подихує вітер. Гілка цвітучої яблуні ворушиться, і її тінь на лутці вікна тремтить. Серпанок занавісок надувається, мов вітрильник. Десь вискіпався метелик. Його платинові крильця мигають і торкаються цвіту. Думка хлопця посилено працює. Йому надзвичайно приємно і одночасно хочеться кудись ховатися, втекти. Відчуває, як його істота двоїться, стає в суперечність сама собі. Він напружено вслухується в саму суть цього виняткового для нього менту і намагається знайти йому якусь назву. Якісь натяки, знаки, півслова. Цвіт, серпанок, метелик, голос Наталки. Все одно, що прудкий вітер з різучим снігом в обличчя, від чого воно горить огнем. І от знов злилося все. Серце тремтить. Не розуміє нічого зокрема. В очах барвисто, на душі тепло, в грудях боляче. Дівчина використовує його захоплення.
Вона не думає, не розуміє, лиш чує і регочеться. Він прокидається, очі наливаються теплою синьотою. «У вас чудові очі!» – викрикує вона. «Ніколи не думала, що у вас такі чудові очі!» Це вже занадто. Все має свої межі. Володько зривається, кидає до побачення і біжить геть. Наталка лишається сама. З неба лється сонце, лється на цвітучі сади, квітники, на золочені хрести церков. Повно весни і хвилювань. Під ногами м'яко, стежка в'ється лугом, на котрому зеленіє трава і барвисте горить безліч квітів. Над вільхами вертко шугають щебетливі ластівки. Від цього дня Володько сам не свій. Світ його обмежився до дуже малих розмірів, але ціле пережите недавнє минуле не хвилювало його більше, ніж ця незначна подія. Наталку виминав. Вчитися вже немає сили. Після лекцій не йде одразу додому. Він іде в семінарський сад, обходить гору цвинтаря, минає гай і зупиняється над Галабурдовим садком. В його пінній глибині втопився будинок хати, і лиш череп'яна сіра стріха тримається поверхні. Над усім, виблискуючи сріблистими крилами, літає зграя голубів. Тут якраз і камінь із землі виступив. Хтось колись висік на ньому серце і стрілу, але зачовгане його чоло мовчазне, і таємниця серця та стріли, напевно, не буде зраджена. Володько сідає на камені і сидить непорушно. Сонце хилиться до заходу. Коли торкнеться верхів отих далеких смерек на Панському, вечоріє. У монастирі бамкає дзвін. Треба вставати, треба йти, але камінь із серцем та стрілою тримає його. Нема сили відірватися. У душі велика солодка мука. Перший раз переживає її таку. Були вже натяки на це, але все те не проймало його так, не тисло, не путало його волі. Боже! Зроби так, щоб вона відчула мене. Вийшла з пінного саду і своїми пальцями торкнулась мого палаючого чола. Дома перебирає книжки, перегортає їх сторінки, але їх запах, їх барви, їх слова стали йому буденними. Нема в них нічого цікавого. Нема тієї соковитості, того чаду, який знаходив у них до цього часу. Чад його душі значно більший, і в ньому то не все, що оточує його. «Тобі щось сталося?» – питає його Василь. Володько не то всміхається, не то кривиться. «Нічого!» – певно і коротко відповідає. Краще зійти з посторонніх очей. Іде в лішник і тут під дубом думкою мандрує в дитинство. Лебедщина, луг, верби. Катерина, вона вже не жиє. А казала, тебе будуть любити, Володьку. Ти гарний, гарний, як смішно. То і є, що не гарний, і любити таких не полюблять веселі дівчата. Згадав і Юхима. Чи жиє він ще? Навіть не знає. Це ж гріх. Той чоловік зрозумів би його навіть тепер. Напевно, зрозумів би. Хто не носить в душі зла, той відчує в людині завжди те, що якраз треба відчути. Зло і заздрість стоять на перешкоді, щоби зрозуміти і бути приятелем. Тим часом Володько уявляє собі себе в Будуччині. От він росте, от він скінчив семінарію. Але це не кінець. Ні, ні. Такі, як він, на половині дороги не зупиняються. Він іде далі. Там десь у Києві чекає на нього ще школа. Він скінчить її і стане великим адвокатом. Його виступи і промови чарують слухачів. 1000 народу добиваються місця в залі, щоби хоч здалека послухати його. Його слава гримить на цілу Україну.
Всі, що ненавиділи його, впадуть до його ніг, і він дарує їм їх провини. Приятелі на перегони повчатимуть його, оберігатимуть перед можливими і неможливими речами. «Стійте!» – скаже він їм. «Замовчіть! Хто не вірив у мене, хай далі не вірить. Хто заздрить, хай виступає з ним на чесний герць. На одвертій арені хай поміряється з ним своїми силами, а не робить потайки за плечима капості. І не буде йому рівних у змаганню, бо сила його душі неймовірна». І тут саме десь візьметься Наталка. Він уже давно не хлопець, що червоніє від кожного її погляду. Вони зустрінуться на балу. Він запросить її на танець. «Наталю, даруйте мені, але я кохаю вас», – скаже він їй тихо. Вона здригнеться, почервоніє. Танець скінчиться. Він візьме її за руку і виведе в сад. Тут під відомим горіхом на лавчині присядуть. Наталка мовчить. «Я кохаю вас цілим єством. Будьте моєю». Наталка починає плакати. «Наталю, моя Наталочко, люба моя Наталю». Йому не стає слів, не знаходить таких якраз як треба. «Ну що? Чого, Наталю? Образив вас? Я знаю, я не заслуговую на таке щастя, але даруйте мені. Ох, Наталю, Наталю!» Останні слова вириваються вголос. Володько прокидається. Світ дивний, не той, в якому тільки що мандрував і в який вірив. Яке щастя обдурити себе і вірити в ту брехню. Яке щастя носити в собі жагучу любов, подібну на весну, на молодість, на сонце, що в маєстаті ранку пускає стріли свої і ранить все живе великими ранами любові і краси. Перед кінцем шкільного року семінарія улаштовує виставу з танцями. Володько давно вже не бачив Наталки. Та дівчина ніби з вогню. Вона танцює безупинно, її сміх лунає у всіх кутах просторої зали. Із Семенюком, Янушевським. Кожний підходить і прошу. Взяв і пішли ходором навколо. Легко, свобідно. Вальс буревієм гримить, хвилює море, а вона, мов пінна сирена, плаває навкруги. Недотепа ведмедисько Семенюк. І що в ньому може їй подобатися? Але як вони чудово витанцьовують вальс. І знов їдка заздрість мучить Володька. Ну чому він не подібний на того самого Семенюка? Чому Бог обідав його таким непоказним виглядом, непевністю, соромливістю? Станеш, вона дивиться на тебе, а ти, мов дурень, не знаходиш ні одного влучного слова. Стоїш, паленієш і блимаєш посоловілими очима. Препогане становище. Танець кінчається. Володько у відчаю. Врешті в нім родиться інше переконання, що в дійсності, як подумати тверезо, в ній такого особливого. Звичайна дурна міщанка. І ніколи він її не любив. От прочитала 2-3 романи якогось небудь Винниченка і чваниться. І чим там чванитись? Хіба соромитись? В 10-те підходить до Володька Галабурда. «Чого ти сьогодні таким Дон Кіхотом напузився?» – питає він. Володько отетерів. Нема часу на вибагливі відповіді. «А ти не корч зі себе Санчо Панса!» Семенюк і Наталка роблять останній зворот і зупиняються. Володькові видалось, що це прокотилась огненна куля і обпекла його. Серце стрибнуло і сильно стукотить, мов переслідуваний втікач у зачинені двері. «Володьку, голубчику!» – каже Наталка до свого брата. «Побіжи, братику, і принеси від Степана Павловича мій редикюль».
«А, і ви тут?» Вирвалось у неї захоплення, що відноситься до Володька. «Але чого ви такий екстра-пуф?» Гидке слово. Кров, світло, очі. Все мішається і крутиться, мов у каруселі. Поміст помітно хитається, і окремі хиткі крижини ледь утримують палаючого хлопця. Уста ганебно тремтять. Язик пручається з навалою звукової сировини, з якої на силу Божу вилазять всякі такі слова. Горло пересихає. Мозок вилетів з черепа, а на його місце лягло щось тяжке і гаряче. Семенюк, Наталка, Володько. Он сунеться ще якийсь тип. Всі вони навмисне сходяться надивитися на Володькову ганьбу, щоби після навипередки рознести її по цілому селу. І що тут дивного? Над чим прошу вас сміятися? Якого чорта шкірить отой свої осоружні скалозуби? А Наталка здивована. Де ж таки? Їй нічого не відомо. Вона сьогодні цяця. Вона зовсім у нічому не винна. Що з вами? Що таке? Фу. Осоружні, бридкі запити. Нікчемне кокетство. Володькова злість росте, мов балон, що його надувають. Нічого, випалює він. Нічого зо мною. Це все він, Володимир. Він назвав мене Дон Кіхотом. Зрештою, мені все одно. Я не маю приятелів, знайомих, друзів. Всі мене якогось чорта цураються. Але не думайте, що мені на цьому так залежить. Далі вже нема що казати. І це, що сказане, дурне, гаряче і зайве. Це він розуміє. Але раз розігнався, рів не рів, плигай. Ніхто не сміє подумати, що Володимир Довбенко боягуз. Він сказав їм те, що треба, і тепер до побачення. Обернувся на місці кругом і відійшов. Як одягався, як гнався коридором, як летів вихідними сходами ганку, цього не помітив. Свідомість догнала його аж під вікнами помешкання Ферапонта Яковлевича, з котрих сіється м'яке світло просто на купу цвіточого бозу. Десь взявся дрібний дощик. Відчув відомий його шепіт з листям. Володько прорізує кілька світляних стовпів і кулею вгрузає у глибоку пітьму темної маєвої ночі з дощиком. Біжить коло Яна в долину. Повертає на стежку через береги. Он ставок. Дощ густішає. Його краплини дрібно сіються по воді. Листя осокорів шелестить. Небо – прірва, залита чорною тушшю. Володько женеться далі. Йому боляче, соромно, тісно. Хотілося б знищити себе або принаймні порядно назнущатися над собою. Згадав Бога і викрикнув уголос: «Боже, поможи мені!» Чорне небо, куди спрямований його вигук, бризнуло в гаряче обличчя жменю води. По дашку його кашкета біжать струмки. Стікають на вилиці, на ніс, на бороду і скапають вниз. Біжить далі. У Ляшовому займиську зупинився знову. Це тут якраз місце, де темними ночами переходить людей страшний бувший власник займиська, вішальник Ляш. Он купа осик, куди гепнув колись снаряд. Вирив яму, вирвав осички, зібрав їх, створив із них хащавину. На тому місці поросла глуха кропива і кінський щавій. А в хащавині гарний притулок для ранених звірів. Володько скористав зі звірячого пристановиська. Забув Ляша. Найбільший страх його від сам. І коли б міг, лишив би себе і втік би. Він підліз під кущі і присів. Тут зовсім гарно. По листі шелест дощу, але краплі його не доходять сюди.
У темноті вище ледь помітні косаті старі берези. Кілька дубів і кленів стоять осторонь. У траві розмокають дозріваючі суниці. Десь над самою головою прокинувся і лунко задзвенів соловейко-нічняк. І хіба гріх у таку ніч трішки збожеволіти, стати на грань добра і зла і десь далеко-далеко від стороннього ока крапля по краплі пити трунок великого келиха життя? І хай лються тоді чисті юначі сльози, хай кільчиться і зростає перше бажання зірвати квітку щастя, що завжди росте тільки на місцях недосяжних. На другий день Володько в школі. Він блідий і похмурий. На його чолі, в очах сліди якоїсь особливої пожежі. Галабурда хоче з ним розмовляти. Ні, Володько не бажає ніяких розмов. Ось висидить години, здасть останній іспит, в якому закони Бойля і Маріота на хвильку повздержать інші закони. А після піде собі. За тиждень він все одно покине все. Галабурда натякував на Наталку. Вона ніби згадувала Володька. Розуміється, прошу вас, вона не буде згадувати такого виняткового ідіотства. Що ж тоді згадувати? Ідучи додому, Володько наскочив ще на одну дурість. Так, наперекір усьому, він таки напише їй листа. Хай принаймні знає. А може ні? Сміх, кпини? Хай сміється, хай кпиться, скільки їй хочеться, все одно. Сяде і напише. От тільки як? Читав, бувало, романи, дивувався, що герої такі безпорадні у зовсім простих справах. А тут і не роман, тут життя, саме оголене і саме правдиве. Все ясне, як те сонце, як небо. Кожний предмет у твоїх очах, і ти можеш дивитися на нього, як хочеш. Ніхто не сміє перешкодити тобі. Але ж ні, кожний предмет у твоїх очах – це лиш обставина сцени, а ти, приятелю дорогий, актор, яким керує незнаний тобі режисер. Він хоче, щоби ти писав листа. Добре, сідай і пиши. Хай це сміх, радість, сльози, розпука. Сцена твоя, страшна сцена, і цілий світ у мільйонах сердець хай несе тонни твоєї великої гами переживань у вічність. Пиши. Я твій режисер. Хіба ж Володько може ставити опір наказові вищої волі? Ні. Він сідає, бере перо, дивиться на його кінчик і зовсім свідомий, що з того кінчика може сплинути його щастя чи ганьба. Але що в дійсності, як може він знати? Кохана Наталю. Цей заголовок і навіть великий знак оклику запозичив він у якомусь романі. Так, мабуть, треба. Раз люблять, раз хочуть щось сказати, треба перш за все кохати. І на це є деякі слова, що з роду в рік передаються, вічно свіжі і вічно недоторкані. Вибачте, що так вам пишу. Дуже добре знаю, що, прочитавши вже перші ці слова, ви вибухнете вашим відомим сміхом. Але я рішився на все. Смійтесь, лайтесь, розповіжте всім, який я дурний хлопчисько. Мені все одно. Раз я полюбив, я мушу сказати «люблю вас». Мушу, дорога насмішнице, бо любов моя ані вам, ані нікому іншому на нашій планеті не знана. Вона така велика і така криштально чиста, що про неї можна говорити навіть у храмі, у святая святих, куди мають право вступу тільки вибрані. Мені хочеться написати вам про кожний відрух моєї думки. Я боюся кінчати речення крапкою, бо мені здається, що безліч дуже цікавого і, можливо,
найважнішого я вам не сказав. Мені хотілося б сказати вам, як страждав, як на моїх очах тлів кожний нерв моєї істоти. Мені хотілося б оповісти вам про кілька радісних хвилин, коли ви разом із сонцем, із цвітом яблуні, з метеликом і сміхом своїм вкладали в мене мою думку. Я десь вичитав, що кожна листина, кожна билинка, кожна пташка і все живе любить, бо так треба. І не смійтесь, коли скажу, найбільше щастя – щастя любити. У мене на талю болить голова. Час від часу я кладу на чоло свою ліву долоню, бо вона надзвичайно холодна. Пальці рук моїх також холодні, хоча вуха, щоки і особливо місця на вилицях і попід очами палають. Бачу, ви іронічно зложили ваші уста і підняли брови. Хай, все одно буду казати, все буду казати. Пригадуєте, як поводив я себе тоді на вечорі? Чого питати? Певно, пригадуєте, що путнє забуваються, але хиби, помилки, людські слабі місця, коли вони спотикаються, завжди пам'ятаються. Їх підхоплюють, розвозять, передають з уст в уста, як Бог знає, які скарби. Найближчі люди, що часом звуть себе навіть друзями, з якоюсь особливою насолодою підкреслюють ваші хиби, бо це приносить їм вдоволення. Люди люблять у своїх ближніх бачити більше тінну сторону, як сонячну. Дивно, ні? Але я чомусь хочу бачити вас не такою, як усі. Ви моя, та, яку я вибрав собі для сповіді. Мені здається, що ви мусили б чомусь зрозуміти мене, або бодай не одважитись підняти камінь, щоб кинути на мене за мою любов. Є надто молодий, так, це знає всякий, і це не гріх. Але думаю, що я вже маю право вимагати чогось від життя. Бо ж хіба я ніщо? Хіба не подобається вам оце, що пишу? Хіба це неправда? Хіба не зворушує воно вас, не хвилює, не викликає у вас особливих думок, яких ви, напевно, не думаєте, сидячи за вашою машиною? Правда ж. І ви не дивуйтеся, що я дещо комічно поводився. Люди, що сильно люблять землю, батьківщину, і щоб то не було, завжди дещо комічні. Некомічні лищі, які так само не можуть бути комічними, як риби не можуть бути гарячими. Це правда. Впродовж довгих ночей, днів думав я про свою велику любов. І от пишу вам про неї. Дивіться і... закреслив. Я не знаю, що дивіться. Все одно, що. Я боюся тільки одного. Ви, напевно, покажете цього листа комусь. А це ж не мусить бути. Як можна сміятися чи кпити собі з моїх слів, рядків чи ком, коли в кожній з них тече жива кров, і кожна боїться дотику розкладової бацили? Пожалійте їх. Від цього і вам колись буде приємно. На цьому скінчив лист. Подумавши, закреслив останній рядок. Він не бажає її жалю. Тепер треба якось лист відіслати. Згадав, що сусідська дівчина Ганна ходить до Наталки вчитися шити. Добре, це і буде той історичний листоноша. Віддав і чекає цілий день. Але мало чекає. Його мучить сумління і острах. Пишучи листа, він був у якомусь трансі. Ціла сила його почуття, мов повінь, рвалася, щоб її висловити. Слова і речення низилися одно до другого всупереч власній волі, але скінчив, віддав, пройшовся, прохолов. Предмети і думки вияснилися. Проза життя виявилася в розкішних тонах, як тоді і весь ефект його захоплення видався йому безмежно наївним і смішним. Безперечно, вона посміється над ним, порве дорогі листочки і викине.
І як можна бути дійсно таким некритичним? Але вже пізно. Зробленого не повернеш. І кохану Наталю, і знак оклику, і гарячі слова – все вже пішло у світ. Широкий дивний світ. Сонце в таких випадках не квапиться. Воно має час. Земля обертається тим самим способом. І не треба знати, що думає Володько. Вечір. Сонце зникло. Захід ще горить, схід гасне. Тут-то там появляються зорі. Володько чекає Ганни на стежці в садку. Чекає довго і вперто. Ось хтось рухається в темноті. Вона. Ні. То Іван. Був у млині і запізнився. Перед святами завізно. Зрівнявся і «добрий вечір» сказав. «А ти з чого тут?» – питає. «Йди, чоловіче добрий, своєю дорогою. Не втручайся в справи, які тебе не торкаються. О, ні!» Іван стане, постоїть, скрутить папіроса, попросить огню, не дістане і знов сховає його. А за той час оповість, що там люди толкують. «Он, кажуть, що тікають вже ці, женуть їх з-під самого Києва. Ох, кепто вже скорше ті большевики». «Большевики? Де вони?» «Йдуть, з-під Києва йдуть. Ці тікають, страх, все кидають. Кажуть, он за тиждень і зміна влади. Знов наші». Від захоплення Іван зручно чвиркає кутком рота. «З кіньми треба осторожно. Кажуть, ці вже по дорозі забирають. Скажи там своєму дядькові». Володько слухає і не слухає. Большевики? Ці тікають, б'ються, ціла Україна в вогні, все в вогні. Гремлять гармати, вмирають люди. Прийдуть большевики і знов пройдуть по селах, містах, нові порядки, нові закони, нові слова. Знов. Ага, Ганна. Ну як, що, дала їй? Ганна виймає щось і подає Володькові. Лист. Відповідь. Ні. Це не відповідь. Це Володьків зім'ятий листок у тім самім рожевім конверті. Прочитала, каже Ганна. І вернула. І більш нічого? І більш нічого. Тепер у неї безліч праці. Он, кажуть, большевики йдуть. Большевики, большевики, большевики. Знов большевики. Знов. Ах. А як же Наталка? Що вона? Знак запиту і точка. Нема відповіді. Йди, Володьку, йди геть. Шовкова тепла ніч і зорі поволі плинуть. А там десь у просторах ідуть большевики. Володько знищений. Він може записати собі цю хвилю як першу лекцію. Одвертим і щирим не завжди безпечно бути. Зрозуміння твоїх почувань не шукай у когось, а силою фактів приневолюй признати їх. Жінки. Не помічав їх існування у справжньому їх вигляді. Перший з удар з ними вплинув на хлопця, мов струм холодної води на гаряче залізо. Любити їх без ненависті не можна. І тут, як і скрізь, найнебезпечнішим місцем – легковажність. Висипався ячмінь. Замовкли солов'ї. Зачервоніли і налилися соком черешні. Скінчилася школа. Володько не міг перемогти в собі свого почуття. Ходив, мов ранений. Юначі його очі засвітились небезпечними вогниками ненависті. Хотілося б на комусь помститися. На пальцях відчуває замість нігтів звірячі пазурі, що час від часу показуються на світ, то знов ховаються, мов у молодого тигра. Збирався йти додому, але майже несподівано налетів буревій більшовицького наступу. Чутки і розмови про це не вмовкали, але ніхто не думав, що воно станеться так скоро.
Люди чекали, сподівалися і раділи. «О, чекайте, як прийдуть ті, вони цим покажуть». «Що покажуть, то покажуть. Кажуть, Ленін і Троцький все по-старому повернули. За комунію ні слова. За грабунок карається смертю. Он, кажуть, один большевик у когось там взяв курку. Мужик поскаржився, і большевика розстріляли, мов собаку. Не твоє не бери. Хочеш мати – купи». Такі розмови чути на кожному місці. Ніякі слова, ніякі противні докази не мають успіху. Так допекли ці, що нікому не може прийти на думку, щоби були ще гірші. Одного ранку зненацька по кутку чутка: «Тікають! Ховайте коні!» Всі, хто має коні, пре ними в ліс та хащавини. Володько схватив дядькові лошаки і пігнав у хвищик. Густий грабовий молодняк. Побіч рів, зарослий калиною, терном і дикими черешнями. До самого рову і далі через ліс глибоким провалям врізалася вузенька дорожина. День ясний, сонячний. У гущавині рух і життя. Скрізь поприв'язувані коні, а коло них гуртами молодь і старші люди. Коні нагодовані. Як тільки що, заповід махнув на коня і гайда далі. На взліссі і на полі варта. У лісі також вартовики. Володько видрипався на високу струнку черешню. Черешня вища від усіх дерев, і звідсіль видно польову дорогу, що йде від Верхова. Видно також чеську колонію борщівку, поля, луг. Десь на сході раз по раз чутно гарматну мову. Між листям кругом Володька спілі ягоди. Не можна втриматися, щоб не рвати їх. Він їсть їх і спльовує кістки на землю. За горбка на схід по дорозі з'являється якийсь гурт людей. За кілька хвилин Володько бачить, що то вояки. Число їх невелике, а з ними один вершник. Вояки не йдуть, а майже біжать. Варта з-під лісу подає сигнал. Володько також свиснув умовленим посвистом, щоб там унизу були готові. Кілька людей має зброю, і коли б ворогів небагато, їх можна зовсім легко підстрілити. Майже одночасно з протилежного кінця дороги з'являється якась підвода. Вона доїжджає до тієї дорожини, що збігає вниз до хвищика. Вершник, що іде з утікаючими вояками, помічає підводу, наганяє коня і чвалає їй назустріч. Підводчик раптом зривається, обертає батіг пужалном, гараздить по втомлених конях, звертає на дорожину і пре вниз у провалля. «Стуй! Стуй, псякрев!» – крикнув вершник і пустився через овес навперейми за підводою. «Стуй! Щелям! Свий сину, стуй!» Дебела, суха коняка вершника ледь клигає вівсом. Вершник погрошує, що буде стріляти, але не знімає з плечей рушниці. Піхотинці, що біжать дорогою, теж погрози не виконують. В той час із лугу чути кілька стрілів. Це селяни. Вершник відразу зупиняється, круто повертає коня і тікає назад вівсом на дорогу. Пак-пак-пак! Впало ще кілька стрілів. Вершник зо всієї сили острожить коня, але відразу щось з ним сталося. Він випускає з рук повід, деякий час ще незграбно підгицує на сідлі і далі падає на землю. В той час за гори, звідкіль вибігли вояки, вигулькнуло ще кілька вершників. Пригнувшись до кінських ший, вони навзводи пруть вперед. Піхотинці, що біжать спереду, починають нервуватися і нараз розсипаються по полю. Знов чути кілька стрілів. Деякі попадали просто на дорозі.
але вершники пруть вперед. Крик, свист, заблищали шаблі. «Ай, матка боска!» Виразно вчув Володько і побачив, що піхотинці позривались на ноги та попідіймали вверх руки. Але шаблі вершників замигали над головами піхотинців. Їх все менше є. За хвилину вершники кидають усе і з місця пруть далі. Ще хвилина, і вони сховалися за могилою. Володько швидко злазить з черешні і, розгортаючи галузки кущів, біжить до коней. «Большевики!» – гукає він. Але там уже всі знають про це. Із села прибігло кількох розчервонілих і засапаних дядьків. «Вертаймось додому, большевики!» «Додому!» – подається далі ланцюгом чутка. Прибігли також ті, що стріляли з рушницями на пасі. Вони вдоволені своїми успіхами. Все-таки недаремно патронів висмалили. «Це я його так!» – хвалиться Іван Сурко. «Нє, бреш, брате, он і Мефот свідок, їй-бо я!» «Та не бреши! Хрест на церкві, комен на хаті, що я!» «Ха-ха-ха! Ти так ти, чорт з тобою, хай там!» І тикнув пальцем у небо. «На тебе його й запишуть!» А в селі, захоплено оповідає відомий ентузіаст зміни влад Терешко. «Повно, повно!» з притиском зазначає. «В'їхали і одразу. Где староста?» І рюзнув матюком. Кавалерія з красним хлагом пролетіла. Кажуть, сам Будьонний. «Ну, то наврад», – сумніваються скептики. «Який-небудь з менших». Але кавалерія, кожний як вогонь. Сорочки розхристані, шапки на бакір. Ті ще в селі з маслом та сметаною розправлялися, а ці, грім їх убий, як з неба. Ох же й наклали їх, ні одного в плен, всіх на місці. Здорово, звісно, пане, сметаною захопилися. А баби після, знаєте, оджогами їх, коцюбами. А це тобі, Яську, сметана. На, їж. Ай да бабе, гукають будьонці, так їх, панов, сукиних синов. Всі вдоволені такими вістками. Більш нетерплячі хапаються вести коні додому. Обережніші втихомирюють. «Почекай, не прися на рожен. Чорт ніколи не спить. Нарвешся на такого, заметуть тобі коники, як стій». «Ні чорта, ці не чіпають». «Не чіпають. Почекай, побачиш. Уже їх досить було. Хто не прийде, не скаже на, тільки дай. Ні?» «Звісно». Дядьки вичікують. Аж надвечір розвідка приносить остаточну вість, що все тихо. Виїхали враз. Довжелезна валка коней тягнеться до села. На дорозі лежать розкидані яськи, але на них не звертається уваги. Завтра накаже староста і підберуть. За Осовцем, там, де Мізоч, заходить велике червоне сонце. Навкруги тихо. Хтось затягає пісню. Решта підхоплюють, і в її звуках никнуть усі події дня. Ніби нічого й не сталося. От водили собі коні на пашу, а тепер вертаються додому. У селі повно чуток, але ні одного большевика. Увірвалися, наїлися самі і коні і далі. Здається, то не люди, а буревій. Коні їх загнані, вічно вмилі, що, змішавшись з порохом дороги, творить ніби шкаралущу. Одяги різні – англійські, старі німецькі, російські. Зброя також різна. Одні шаблі справжні козацькі, і вони самим своїм виглядом наводять на людину неприємне почуття.
Вигляд їх – вигляд диких. Чорні від сонця і від вітрів обличчя. Груди розхристані, сильні, оброслі волоссям. Мова їх рішуча, коротка, наказ і лайка. Перечити їм небезпечно. Володькові пригадалися оповідання про татар Пугачова, Стєнку Разіна. Це вони, душі минулого, мешканці безмежних степів, злетілися в Орду і під зручним керуванням ханів пруть на захід. Минає кілька порожніх днів. Спіє жито, ячмінь. У селі спокій. Одної суботи парний вечір. Над заходом у нерішучості зупинилася отара хмар. Поволі вони піднімаються по небу. Дійшовши до якогось місця, бризнули вони теплим дощем і розтопилися. Сонце сховалось. Показався молодик і кілька зір. Дерева ніби спітнілі. Із землі піднімається легкий теплий туман. Віддзвонили на вечірню. На полях за Поповим крики. Полями від Мізоча біжать люди і кричать. Що сталося? Від крайніх хат добігають неймовірні вістки. З Мізоча прибігли люди і перелякано оповідають, що з лісів вийшло дуже багато поляків. По дорозі вони нищать усе. Того самого вечора в Бущенському лісі розпочалася гарматна канонада. Раз за разом бовхали гармати і робили довгу і гомінку луну. І невідомо, хто з ким б'ється, де вороги. Село принишкло і мовчить. Люди виходять у садок. Місяць, зорі, тіні на землі, легкий теплий туман і гарматні вибухи з лунним шумом. Аж ранком прийшли вістки. Бущенщиною на захід сила селена поляків просунулась, мов злива. Без доріг, без ладу, отак просто хто кудою, під розлогим прикриттям лісу. У деяких місцях зупиняться, обернуть кулемета, сипнуть у небо по кавалерії і знов втіки. А будьонівці, мов чабани, зо всіх боків на кониках гарцюють. Часом десь гармата загуде і лупить у саму гущу. На другий день народ коло церкви. З'явилися набундючені хлюсти при французьких шаблях з острогами. Це все ті, що з перших днів революції під красним знаменем кров проливають. З Дерманя їх чимало таких пішло туди, а тепер вернулись, щоби показатись усім, що з них вийшло та й кому треба носа втерти. Тепер вони пуриси великі, тепер їм море по коліна. Тепер твоє майо, а майо не твоє. Захоче, з поповою дочкою в танець піде. Дудки відмовить, коли вся власть совєтам, коли хто був нічим, той усім. В понеділок рано заказали коні вести на прийом. Повели. Кіннота коней потребує. Від самого Києва без відпочинку пруть. Впав кінь, покинув, другого давай. Буревійним маршем пролетіли в Україну і даєш Варшаву. Через село коло Попового пройшло того немало. Обоз. Київці, волиняки. Вигнали з дому все, що попалося. На возах чорні люди з червоними ганчірками. Скриплять немащені вози, тріщать колеса, падають коні. Матюки, курява, поржавілі рушниці. Реве гармонія. Я на бочки сижу, а под бочкой слизка. Утікайте, поляки, большевики близько. Хрипить гармонія, хрипить забитий курявою голос. Іде орда зі сходу на захід. Український степ, Дон, Волга. Далека Азія, жагучі вітри, сипкі піски. Очі бронзові, скісні, а на чолі шарпає вітер зруділе волосся.
Все то під барвою Маркса, все то слухняні і п'яні слуги великого пророка. Хто визбирав їх таких якраз як треба, таких один на другого подібних, таких хижих і таких спрагнених перемоги? Буржуй, без рассуждения, давай-ка миллионы. Теперь наше правление, теперь наші закони. Так, це їх правління. Це також їх закони, писані не чорнилом, а живою кров'ю на живому тілі конаючої імперії. Ех, яблучко, куди котишся? Хто знає куди? Хто скаже, яке заборонене дерево зродило тебе і який гріх зірвав тебе та пустив котитися? Маркс? Царі? Сатана, що збурив пекло, щоб на його місці поставити сатанський рай? І, здається, нема ні кінця, ні краю тому обозові. Хто кормить їх? Земля. Адже ж вони за землю і волю кров лють. Хто має їх кормити? Он на полях вівси зелені, на возах коси, он пасуться селянські корівки. Село самообложиться і дасть. Не дасть – реквізиція лишків. Не хватить – все на фронт. І тоді не запитають і не попросять. Візьмуть, а хоч то й кулю в лоб додадуть. Володько йде в село. Близяться жнива, але село святкує. Приїхав і зупинився якийсь штаб. Ні, не штаб це. Цирк. На всіх парканах, стовпах, воротах, скрізь, де тільки знайшлося догідне місце, плакати. Ось бородатий кацап сохою оре поле. На нього нападають здоровенні пси з написами: Денікін, Петлюра, Колчак, Юдєніч, Врангель. Кацап хвицає постолом, лупить Денікіна в зуби, Петлюру в бік, Юденіна взад. Врангеля піймав за хвіст, розкрутив і вишпурнув за Чорне море. Ось там нарисовано, як Пілсудський навзаводи кидає Київ. Його воїнство з яйками, сметаною, курми, квасним млекем пре за ним навздогін. Баби з коцюбами женуться за втікаючим воїнством. Під усім підписано: «До лясу, панове, до лясу!» Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем. Мир хижинам, война дворцам. Да здравствует Красная Армия, защитница слабых и угнетенных. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Религия – опиум народа. Крик, барви, музика. На семінарському подвір'ї концерт. У залі мітинг. Почався від ранку. Міняються вуличні продавці. Вони невтомні, невгамовні. Сотні промовців, сотні одноголосно ухвалених резолюцій. Всі на фронт. Всі плече в плече в лави Червоної армії. Червона армія, обідрана, голодна, несе в обличчя цілому світу сліпучу правду. І немає й спротиву. Від тайги, від Білого моря рветься цей гураган. Тремти, Європо! Червона армія – це початок і кінець, це альфа і омега, це вінець сили, мужності. Червона армія – армія робітничих синів, синів селян, синів праці. Червона армія – це кара за кров, за піт, за працю, виссану ненажерами капіталу з працюючого люду. Хто є проти неї? Де той жахливий зрадник великого діла? Смерть йому на місці, без милосердя, без співчуття. Сонце хилиться до хреста Приходської церкви. Там далі, за коренастими черешнями, його захід. Володько цілий день чапить коло монастиря.
Йому хочеться все бачити очима, чути власними вухами. Він забув за обід. Він забув і за Наталку. Щось неймовірне твориться на його очах. Не хочеться вірити, що це дійсність. Думки розбігаються, збігаються, купчаться. Хочеться охопити весь смисл події, найти її назву, усвідомити собі її закони. Це ж твориться на землі, що дала йому початок буття. На його землі, землі його батьків, його дідів. Володько виривається з крикливого натовпу і йде в сад. Тепер скрізь відчинено, скрізь вільно йти. Онде обтрощені семінарські вишні. Он обдерта пасіка. Ферапонт Яковлевич, мабуть, забув за неї. Деякі вулії лежать на землі, і бджоли літають навкруги. Видно, поки у залі одні промовці громили буржуазію, другі громили бджоли. Володько йде вгору до цвинтаря, минає його рівною дорогою. Направо і наліво могили близьких рідних. Он стара каплиця. Тут тихо. Сонце ще світить і б'є променем у стіну каплиці. Рій мушок літає перед носом. Володько на хвильку зупиняється, оглядається навколо. Йому хотілося б, щоби тут не було нікого із живих людей. Він хоче думати і хоче знайти себе. Його душа розшарпана промовцями, поняттями, плакатами. Він ще надто молодий, щоби знайти справжню віру свою, тверду, мов камінь, і непохитну, мов гори. Він мусить чути, бачити і пізнати істину. Тим часом зійшов на другий схил гори. Перед ним на північний схід у сяйві вечірнього сонця розклалися луги, річка Стависько. Ага! Це царство, в якому колись царював Володько, той, що ходив шукати місця, куди тече річка. Це ж Лебедщина. Це місце, де родились перші думи, де пережив перші пригоди життя, де знайомий кожний горбик, кожна долина, кожна верба. Володько вже пройшов кусень життєвого шляху. Він знає, куди тече річка, але його мучать ще інші сумніви. І хто підкаже, де істина? Хто вкаже дорогу? Так, як і колись, так і тепер іде Володько сам ногами по землі батьків і дідів, іде в поля і луги, щоб розгадати загадку, таку очевидну, але таку тяжку для розгадки. І раптом Володько пригадує собі діда Юхима. Боже мій! Тож він отам за тим лісом мешкає. Може, ще живе? Не було чутки, щоб помер. До нього. Послухати, що скаже він. Може, і є на цій старечій нашій землі люди, що бачать будуче, що промовляють так, як чує душа. Промовляють не мовою отих промовців, а мовою землі, мовою предків, мовою сущих і прийдучих. Володькові так привабливо яскраво уявився дід Юхим, що захотілось бачити його. Він виразно почув його голос, що в сонячній тиші промовляє: «Не бійся нічого, що треба буде перетерпіти тобі. От диявол буде шпурляти з вашого оточення в темницю, щоби спокусити вас. Будь вірним до смерті, і дам тобі вінок життя». Чому вірний? Що має цей молодий юнак у душі своїй такого, за що треба змагатися до смерті? Володько не пішов, а побіг в долину. Не хотів обходити навкруги дорогою чи стежкою. Махнув рукою навпростець і подався. Болото, і ржава вода, що чвиркає з-під кожного ступу, зовсім так, як тоді, того холодного осіннього вечора. Тільки Хведота нема, сам один. Річка. Яка вона тепер маленька, мілка. Стрибок і на другому боці. Ще кусник болота і сухо. Збоку млин.
Це той самий, де Володько вислухував перекази дядьків. Змінився він, побільшав. Уже не видно його коліс. Вони забиті дошками. Десь зникли старі верби. Але трепеток стоїть. Така сама чепурна, одинока над дорожиною деревинка. Срібно-зелене її листя так само, як і колись, дрібно тріпочеться, навіть при зовсім спокійній погоді. А де ж хутір? Нема. Ні саду, ні огорожі, ні грабового висаду над дорогою. Тільки на тому місці, де стояла хата, темніший і більший кущем овес. Володько зупиняється, стоїть, вслухається в оточення. Дивиться, як сонце сідає за дерманем. Чи так, як і тоді? Зовсім не так. Не ті відчування. Не так впливає все навкруги. Може, Бога забув? Може, менше безпосереднього того, що єднало із землею? Володьку, не стій! Далі! Йди далі в той клапоть соснини, де колись клав багаття, молився і пік бараболі. Шукай, Володьку, і найдеш. Дивись і побачиш. Ти зацькований промовцями. Вуха твої заліплені липкими словами, принесеними з далеких чужин. Очі твої заслонені плакатом крику і ненависті. Володьку, увага! Замкни свою душу і не впусти бацили розкладу. Впади на тому місці, де горіло перше вогнище твоєї свідомості. Цілуй землю ту, в якій корінь твій. І бийся за неї зо всіма Марксами, в яких би одягах не прийшли вони до тебе. Так говорить Володькові рідна земля. Яке щастя, що він послухав голосу душі і у цей якраз день вирвався сюди. Яке неймовірне щастя! Тут Володькові стало легше. Голос землі втихомирив дещо голоси карикатур, плакатів і промовців. Він згадав Василя, згадав дні минулого літа, і йому стало до болю прикро. Через ліс і поле пішов до Юхимового хутора. Сутеніє. На хуторі тиша. Замість одної хати десь взялося дві. Не світиться, не бреше лютий пес, не гудуть бджоли, не пахне медом. Увійшов до хати. Там якась незнайома жінка. «Добрий вечір вам», – проговорив Володько. «Дай Боже здоров'я», – відповіла жінка, не то злякано, не то сердито. «Не бійтесь, я прийшов навідати діда Юхима. Я звуся Володимир, мій батько Матвій. Ми жили колись отам у Лебедщині». «А, чула. Вони вийшли. Я зараз. От шкода, гасу не маємо, нема чим світити. Сідайте, вони зараз прийдуть». І жінка вийшла. Володько чекає. Це кухня. У кімнаті, мабуть, хтось спить. Чути тихе сопіння. Коло комина дзищать мухи. Пахне кислим молоком. По хвилі в сінях рейвах. Рипнули двері і увійшло дві постаті. «Нічого не бачу, але чую. Прийшов Володько», – проговорив живий знайомий голос. Як щиро, як приємно. «Так, дідуню, це я». «Ти? О, як тішуся. Ходи сюди, хай обмацаю. Світла, бач, не стало на нашій землі». Володько підійшов до діда, той поклав йому на плечі обидві руки. «Виріс. Ну, пора. А як батько?» – зробив наголос на «о». «Ніколи навіть не загляне. Постарів? А як же це ти так? Заблудив, що?» «Може, і заблудив. Тяжко в наші часи не заблудити. Сядь, ось тут. Принеси, невістко, чого там?» «Тяжко, кажеш?» «Так, весь народ блудить.
але Матвіїв син хай батьківських слідів тримається. Ніколи не зійде на манівці. Хай робить, що робить, завжди дійде на справжнє місце. Володько не бачить Юхима, і йому видається, що це говорить молодий хлопець. Голос ясний, дзвінкий. У такій пітьмі приємно щось ясне чути. Увійшла невістка і принесла кисле молоко. «От трохи зле, Володьку, що нічим вгостити. Нам не повезло. Хутір, біда. На днях тільки 3-й раз обібрали. Минулого року на Великдень то таки чистенько нас обшкрябали. А до того і сина вбили». «Клима?» «Ні, молодшого. Івана. Гарячий був». «А, я чув, говорили». «Обросли дещо, прийшли інші, забрали, що найшли. В зимі, як ото на дермань накинулись, і мене якось кінцем сягнуло. А оце перед 3 днями то таки зовсім дотягнули. Навіть боска не лишили. Наїхав отой обоз і все рознесли». Далі Юхим розпитує, як поживається Володьковому батькові, і Володько оповідає. Повечерявши, ідуть спати в сіно навишки. Тиха, натхненна ніч. На небі майже прозорий місяць. Густі тіні будов та дерев непорушно лежать на землі. «Гарно надворі», – проговорив Юхим. «Завжди гарно. Полізли навишки». Юхим витяг з-під сіна військову рушницю, клямцнув замком, загнав у магазинок 5 набоїв і поклав коло себе. «От так, як бачиш. Старий я вже, сину, але здаватись не хочу. Порішив собі, підлізе ще яка халєра, або вона мене, або я її. Розторощу череп і все». Володько ліг на сіні горілиць, розклав натомлені ноги і руки. Старого не видно, тільки з темноти чути рішучі слова. «Так, програли ми, сину. Вміли гречку сіяти та бджолу плекати, але не вміли боронити себе. Я не нарікаю, от все мав. Повні обори, повні клуні, повні засіки. Все пішло. Але не шкода нічого. Бог дав, Бог і взяв. А от шкода тільки, що коли був час, коли сяка така власть своя була, сидів отут на свому хуторі і думав: моя хата з краю. Ой, сину, ні, ой, ні. Ми всі дістали науку. І кажу тобі, ви, молоді ті, що будете, ви, хоронь вас Боже, жити таким способом, як ми жили. Згинемо всі. Весь рід наш згине. На наших місцях сядуть чужі і осміють не тільки нас, а й могили, честь нашу. Тямце, сину, я вже старий, щоб неправду тобі радити. За землю нашу треба вміти не тільки піт, а й кров лити. Битись треба. Володько не здивований такою мовою. Старий пережив досить, щоби так говорити. Володькові хочеться тільки запитати кілька слів, але не знає як. Нарешті відважився. «А як же по-вашому ці?» – запитав. «Ота лая?» «Еге ж, згине. Кажу твердо, згине. На нашу землю не раз нападали татари. Налетять, обжеруться і виздихають. А ми як жили, так і живемо. Бо в нас справжня сила, а в них заздрість. Заздрістю жити не можна. Але ми куцозорі і терпеливі. Ми сиділи і перечікували, поки хмара перейде, а тоді вилазили. Треба ж не пустити до себе диких. Земля наша не на те, щоби по ній вічно орди грасували».
Останнє речення вимовив піднесеними словами. Володько виразно напнувся. «Знаю», – продовжує старий, – «вони там золоті гори обіцяють, рай, електрику, блазні диявола. Вони дадуть рай. Вони, що душу Анцихристові дали і перекреслили себе тричі. Вони збудують рай. Блазні, каторжани, шарпатюги, злодії рай дадуть. Поцарствують вік і згинуть». «Вік? Ну да, вік. 100 літ царство їх буде. 100 літ голод, мор, нужда буде». «А чому ж вік? Тож все загине». «Не загине. Наш народ не то що червоною шматою, але й червоним залізом з його місця не випечеш. А от силу свою за той час нас верх покаже. Навчиться битися за себе. Цар був і не з нами, і не проти нас, а ці проти всіх, бо ці з чужим духом, з татарським». Володько хотів перечити. Все, що говорить старий, дивне і незрозуміле. Але хіба ж він знає, як перечити? Старий говорить очевидну правду. Він не вичитав її з книг, але вичув своєю душею. Як не вірити йому? Треба вірити. Володько ще довго не міг заснути. Йому не вірилось, що це він лежить у Юхима на сіні. Не вірилось, що він своїми вухами чув ті слова. Ті там у залі, а ці тут у темноті на сіні. Хто з них має правду і за ким піде Володько? Володько – син Матвія і Насті, син села і землі, син неба свого і своєї природи. На другий день Володько покинув Юхима. Не хотілось дивитися на зруйнований, колись цвітучий хутір. Дивно, що аж на руїнах своїх хуторів шукає він своєї правди. Перед відходом Юхим сказав: «Дякую, що відвідав. Думаю, більше не побачимось. Я вже старий, ходжу, але, все одно, а вмирати не хочу. Хотів би бачити, що далі буде. Підеш додому, батька здоров. Славний він чоловік. Так і скажи,